Діти допомагають дітям. Підгороднинські школярі збирають гуманітарну допомогу для своїх однолітків з Донецької області. Вони приносять одяг та продукти прямо до школи. Вже звідти волонтери збирають та відвозять своїм підопічним до Волноваського району. Як збирають гуманітарку у Підгородньому – далі у нашому сюжеті. Волонтери розповідають, що спочатку допомагали в основному бійцям, зараз підтримують і дітей. Найбільш потрібне – одяг та харчі. До благодійного руху долучилися дві підгородненські школи. Ми організовували ярмарки, ми збирали кришечки пластикові для протезів, також батарейки для приладів нічного бачення, різну гуманітарну допомогу, продукти, речі, тобто все, хто ще міг, те приносив. Тепер діти допомагають і своїм ровесникам. Збирають всією школою речі та продукти. Потім місцеві волонтери відвезуть цю гуманітарку до школярів селища Новоселівка Волноваського району. Але спочатку потрібно завантажитись, зібрати всю допомогу до машини, яка поїде за 500 кілометрів відвозити допомогу. Збирають її у двох школах, храмах, а також у місцевій міськраді. Все, що ми зібрали для воїнів, великий привіт передайте їм, передайте, що ми їх любимо, що ми їх повним. Тут продукти збирають самі працівники міськради. Також приносять просто небайдужі місцеві жителі. Вони вже звикли, що волонтери регулярно їздять на схід країни. Щойно зустріли на порозі бабусю пенсійного віку. Дивіться, гарячі пиріжечки. Тільки вон можете спробувати, ну просто гарячіше, тільки-тільки з плити. Хлопцям буде приємно. Я думаю, що завтра ми їм постараємося довести гарячим. Волонтери кажуть, бійці вже не так гостро потребують їжі. Переважно просять чогось смачного, аби урізноманітнити раціон. Найчастіше хочеться солодкого. Раніше активісти відвозили допомогу регулярно, раз на тиждень. Зараз, здається, приблизно вдвічі рідше. Люди стали приносити менше. Зараз їдемо ще в четверту школу міста Підгороднього, довантажуємося і сьогодні ночі відправляємося в зону АТО і до дітей. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.